Великою частиною нашого українського життя вже давним-давно стало святкування Різдва і зимових свят. Зима – це завжди непростий період, тому пращури так багато свят нам залишили саме на грудень-січень. Слово «свято» походить від слова «святий». Свята мають релігійну основу, ми святкуємо певні дні, згадуючи тих чи інших християнських святих чи їхні діяння. Ми пам'ятаємо їх, а особливо радіємо Різдву – свято, коли народився Син Божий – Ісус Христос, який змінив долю європейської цивілізації і вплинув на формування культурних засад світу, в якому ми живемо. Цей артист має цілий альбом різдвяних пісень, тому йому було чи не найважче визначитися з композицією для проєкту «Територія Різдва. Сила роду». Мова про Віктора Павліка, якого взагалі нещодавно визнали рекордсменом України за кількістю виданих альбомів. Віктор Павлік, який співає про народження Божого Сина, – ідеальний контент для святкового настрою у різдвяні дні. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посила. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господні, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинорог. Десяток, може найбільше, вже добре не пам'ятаю, бо це давно дуже було. Є справжні колядки, колядки з народу, які я співаю по житті. І, ну, 3-4 таких там є колядки, які можна назвати моїми улюбленими. Але я не можу не згадати одну колядку, яку мене бабуся моя навчила співати ще дуже-дуже малим, в дитинстві. Колядка «Вифлеємі нам новина». Породила діва сина, породила благодати, непорочна діва мати, Марія. Я пам'ятаю, був маленький, казав, Христос все рождає, казав, Христос маленький, вродився голенький, ручку підносить, коляди просить, Христос все рождає. І бабця мені давала залізного тоді ще карбованця, так, і так якось, і тоді йшов колядувати, сніги, пам'ятаю, морози, і ми з моїми друзями, мені було 6-7 років, це виходить, до першого класу, перший клас. Тобто ця колядка в мене з дитинства, і, звичайно, я завжди її по житті співаю акапельно, хоча є версія з Валентином Лисенко під бандуру, але взагалі така вона акапельна колядка для мене. Ну, звичайно, для мене найдорожча, тому що бабуся Юзя мене навчила в дитинстві її співати, і я так по житті її виконую. Дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім. Дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай Бастя всім, щастя всім. Ну, зараз у нас період літній, ми готуємося до зимового періоду, і слава Богу за ідейного начальника цього проєкту, слава Богу за Анжеліку Рудницьку, яка це придумала, все «Територія Різдва». Це вже не перший рік, цей проєкт започаткований був раніше, і наскільки я так знаю, наскільки пригадую, він вже там другий, можливо, чи третій, не знаю, який рік підряд. От, третій рік підряд, і Анжеліка керує цим всім, задіюючи різних артистів, відомих і менш відомих українських, які співають колядки. Це дуже класний проєкт, і, ну, це одне з того, що дає нам силу жити, дає нам силу бути на цій землі, вірувати в Господа Бога, прославляти Ісуса Христа, Бога нашого, Сина Божого, от, згадувати Його матір, Його маму Марію, матір Божу Марію. От, і, ну, як налаштовуватися? Я розумію, що зараз ми записуємо, зараз ми знімаємо, а це все буде транслюватися і показуватися, звичайно, взимку, звичайно, в різдвяні дні, наприкінці грудня, там, перед Новим роком. Ну, будемо казати так, грудень-січень, можна весь цей час показувати цей проєкт і слухати ці колядки. Марії, Йосип діву потішає,
повивати помагай. Марі. Христос маленький родився, маленький ручку підносить. Корені Боже, Христос я рождаю. Марі Майо. Боже, така красива, красивена, її обов'язково треба. Історія, от така. Треба її обов'язково записати. Ми живемо зараз в страшний дуже період, в страшний час. Живемо як на пороховій бочці, реально, тому що щоночі ми чуємо вибухи, щоночі ми чуємо, як наші Збройні Сили України захищають нашу землю, нашу Україну. Ну, буквально ми не знаємо, що буде завтра. Живемо під Богом. В молитвах молимося за своїх рідних, за свої сім'ї, молимося за тих хлопців, які стоять на нулі, на передовій, на кордонах і захищають свою країну, нашу країну, нашу рідну неньку від страшного ворога. Це взагалі, в голові це все не поміщається. Я вважаю, що про це, звичайно, ніколи не можна забувати, але ти правильно замітив, що ці свята і інші подібні свята в нас вкрасти неможливо, поки ми існуємо, поки ми живемо на цьому білому світі, ходимо під Богом. І навпаки, десь співаючи ці пісні, колядуючи, прославляючи Господа, згадуючи Ісуса Христа, згадуючи Бога, згадуючи Матір Божу, ми десь душевно лікуємося, розумієте, таким, можливо, навіть і таким чином ми теж наближаємо нашу перемогу, яка, я свято вірю в те, що дуже скоро буде. От. І, можливо, навіть коли цей проект вже з'явиться на телеекранах чи взагалі в мережі, всюди в просторі, ми вже будемо жити в перемозі, дай Бог. На все воля Божа. Безперечно, відчуття Різдва і новорічних свят зараз геть інше, ніж у минулі роки. Музики менше і радості менше. Всі ми відчуваємо війну, біль втрат і бажання боротьби до перемоги. Та попри це ми живемо, носимо у собі радість. І майбутня різдвяна атмосфера нікуди не зникне. Вона завжди є і надихає, коли треба віднайти трішки душевного спокою, відродити в собі дух Різдва. Я співаю, називається «Від самої себе мурашки», знаєте, вперше. І це магія оркестра живого. Я сьогодні чесно розплакалася. Я надіюся, що у кожного так само торкнеться серце через мою пісню, нашу пісню, і через цей проєкт. Я не знаю, чи вийде мене кого вмовити. Сюрприз. Хай це залишиться сюрпризом і для мене. Якщо ці люди згодяться, хоча б одна, я хочу, щоб це дуже звичайно була моя мала. От. Але є ще час вивчити, щоб вона вийшла і зі мною заспівала. Я хочу, щоб вона знала наші традиції, наші пісні і в першу чергу поважала. Ми вдома завжди святкували 6 на 7 січня. Нічого, треба, як це кажуть, звичка – це погане, знаєте, зона комфорту там є. Буду 25-го, мабуть, святкувати, 100%. Я вже там, я вже на Різдво, я вже це все уявила. Самі ноти, сама музика, атмосфера, зразу ти попадаєш в Різдво, тільки слухаєш нашу колядку. Неважливо, який місяць. Я єдине можу сказати, щоб оця зірочка нам освічувала, не нам, нашим хлопцям, нашим воїнам, дорогу, а Боженько благословив, звичайно, нас на перемогу якомога швидше. Слава Україні! Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало першою великою війною в Європі після Другої світової. Що тоді, під час боротьби з німецькою, а потім радянською окупацією, що зараз, під час війни за свою незалежність, українці колядували. Різдво ж бо настає завжди. Різдво, Великдень. Більшість українців впевнені, що заходи, пов'язані із цими святами, на часі під час війни. Сьогодні я вперше потрапила саме в творчий процес, і це таке занурення в казку відбулося сьогодні. Я не знаю, що вийде врешті, але точно це буде магія і якась різдвяна казка, тому що воно так все ніжно, фантастично відбувається, дуже круто. А
розвивати, це якраз моя робота, тому що я директор і в житті організатор різних процесів, тому це вже другий етап. А головне тут творчість, магія, любов, з якою це все робиться, і це дуже круто. Сьогодні відбувся чудовий запис, який буде на Різдво. Приємно вражений зустрічю з чудовими артистами, з якими я працював, з Віктором Павліком, з Валентиною Степовою і з Тонією Матвієнко. Це був перший запис із серії, яке буде продовжуватися. Я не знаю всіх акторів, які були, артистів, які будуть записуватися. Але я думаю, що це буде все гарно у нас. Різдво завжди диво, якщо ми віримо в нього. І такі ж дива трапляються з музикою в різдвяні дні. Композиції наповнюються магією. До телепрем'єри «Територія Різдва. Сила роду» трохи більше 4 місяців. Все, як я відчувала, як я хотіла, як я чула в своїй голові, зараз народжується в студії. І я стою, навіть коли артисту, наприклад, не дуже комфортно, я теж не люблю багато глядачів в студії, бо це такий інтимний процес. Але я мушу, як продюсер проєкту, як автор його відчути повною мірою, чи такий, як я це уявляла, який буде образ цієї людини, чи я не помилилася там з якимись нюансами. І сьогодні, коли вся команда, в нас велика команда, ми тут заважаємо саунд-продюсеру і співакам величезної кількості людей, і коли всі сидять і кажуть «Мурахи!» Все, оце найважливіше, і це найправильніший критерій, бо ноти можна вичистити, костюми можна випресувати, губи можна нафарбувати яскравіше, але мурахи – не залежать від всього цього. Мурахи – це емоція. Мурахи – це те, що дає натхнення команді. Якщо команда мурашить, то я впевнена, що глядачам сподобається. Ну і це довгоочікуваний проєкт, адже торік ми віддали гроші на армію разом з усіма, хто мав отримати гранти від Українського культурного фонду. Ну а зараз намагаємося зробити максимально якісно, дуже гарно. І от сьогодні Тоня Матвієнко, яка співає водночас голосом своїм і маминим. Це і є сила роду, розумієш? У нас головний девіз цьогорічної території Різдва – це сила роду. І сила роду – це не тільки тоді, коли ми виходимо разом з нашими родичами на сцену чи співаємо разом пісні. Це оцей ген незламності, гармонії української, краси, тонкого відчуття світу, геніальних колядок і щедрівок, які передаються тисячоліттями. Я не перебільшую з покоління в покоління. Бо зараз, коли ми говоримо, записується щедрик. І я кажу, і слухаю цей щедрик, і в мене мурашки навіть по спині біжать. І це прекрасно, це геніально. І я тчу цей проєкт як от полотно. Спершу робили партитури оркестр, просто було полотно біле, та зараз барви, пташечки, ангели співають, просто неймовірно. І люди святкують дуже короткий період Різдво, це і так найдовший такий святковий період, а в мене Різдво півроку. І це дає мені сили не збожеволіти в війні, в якій ми живемо. І, наприклад, я щаслива, що от вперше за 5 років Валентина Степова, наша оперна діва, народна артистка України, яка пережила дуже великий стрес, коли її син визволяв Краматорський Слов'янськ в 2014 році, коли він воював. Потім смерть чоловіка, який був продюсером. І я наважилась їй запропонувати участь в проєкті, але я не знала, як після смерті Ігоря вона на це відреагує. І от сьогодні її рестарт
як співачки. І я хочу, щоб він був щасливий. І я впевнена, що він буде щасливий. І так само впевнена, що всі, хто нас зараз дивиться, вже чекає цього проєкту. Бо я би вже така, щоб як тільки запишемо, одразу викладати всі матеріали і слухати. Але доведеться почекати. Дякую. Наступного тижня не пропустіть ексклюзивного відео, як українські зірки продовжують запис своїх колядок та щедрівок в різних містах країни для масштабного проєкту «Територія Різдва. Сила роду».